Пане Сергію, спробуємо одразу пройтися по головних новинах, які ми нині маємо у боротьбі з Російською Федерацією. Ну, звісно, таких новин є декілька. Найперше – це щось, що відбулося на базі «Енгельс-2», де базується російська стратегічна авіація. Що б це воно таке могло бути, як ви гадаєте? Ну, знаєте, до тих пір, поки немає офіційного повідомлення наших керівників військового відомств, ми можемо говорити про порушення правил техніки безпеки, але за іншими даними йдеться про, за деякими відомостями, які розповсюджують відкриті джерела, не обов'язково українські, був уражений пункт управління авіацією. Що, якщо це правда, і загинули, до речі, кажуть, три особи, там три військовослужбовці, підкреслюю, військовослужбовці, цивільні люди не постраждали. Якщо це правда, то це говорить про те, що противник отримав дуже серйозне ураження саме систем, які дозволяють йому управляти польотами носіїв крилатих ракет, ну, що в певній мірі може послабити його можливість наносити у найближчій перспективі удари саме такими крилатими ракетами по нам. Як ситуація буде розвиватися, будемо дивитися, але бачимо, що такі порушення правил технічної безпеки і пожежної безпеки стають вже правилом, вибачте за тавтологію, в російській дійсності. І в мене чомусь є таке переконання, що такі порушення стають все більше і більш системними, що говорить про те, що ми можемо сподіватися на значне зниження інтенсивності обстрілів крилатими ракетами. А що означає значне зниження інтенсивності? Ну, треба розуміти, що взагалі, якщо так говорити, то противник має звести воєдино як мінімум дві складові, тобто боєприпаси і носії тих боєприпасів. Таким чином, противник зараз вигрібає все, що можна з питань боєприпасів, і більш-менш може їх забезпечити, то кількість носіїв і можливість їх використання в нього трохи обмежена. Таким чином, якщо ми говоримо про те, що з аеродрому Енгельса неможливо проміну часу наносити удари по нашим критичним, по об'єктам нашої критичної інфраструктури, ми розуміємо, що це справа часу, і противнику потрібно буде певний час для того, щоб а, усунути недоліки, а, або б, передислокувати або перепризначити аеродром, з якого будуть здійснюватися зліти носіїв крилатих ракет в іншій локації Російської Федерації. А все це потребує в тому числі часу, тому що треба буде, перш за все, мати відповідні параметри цього аеродрому. По-друге, треба буде передислокувати на цей аеродром відповідні сили та засоби, які забезпечують експлуатацію цього об'єкта і літальних апаратів. Ну і перенаправити туди відповідну кількість боєприпасів або забезпечити логістику. Це все час. І такий час для нас є надзвичайно важливим, тому що зараз, знаєте, йде пряме протистояння, хто кого випередить, або Росія у нарощуванні своїх можливостей щодо нанесення ударів, або ми щодо нарощування можливостей нашої протиповітряної оборони. Або в тому числі, і це в цьому ж самому контексті можна розглядати як питання щодо можливості нанесення більш масованих ударів у разі, якщо це ми дійсно нанесли удар в глибину території противника, який і в подальшому буде зменшувати їх ефективність. Ну і це тільки попередні дані, а якщо будуть відомі якісь подробиці щодо можливості, ще додатковий фактор щодо зменшення щільності або інтенсивності обстрілів нашої території, тому що носіїв крилатих ракет в Росії не так багато, і треба розуміти, що побудувати їх Росія в найближчій перспективі не зможе. Це виключно дороге задоволення, і вони користуються на сьогоднішній день тільки носіями радянських часів. Тобто, іншими словами, от чи правильно я розумію, що знищуючи або пошкоджуючи, можливо, так, ці носії крилатих ракет, ми, в принципі, позбавляємо Росію, або не ми, або так стається, що Росія позбавляється можливості запускати ці крилаті ракети, правильно? Абсолютно, абсолютно. Давайте назвемо це вищі сили поки що.